Так, переходимо тепер до розділу 7, поверхні другого порядку. Розділ 7. Поверхні. Другого порядку. Переходимо до розділу 7. Поверхні другого порядку. Так, ну, почнемо з іншого боку, ніж коли ми це говорили про криві другого порядку. І так, нехай у нас задано простір, звичайний простір W3, і в ньому задано ПДСК, прямокутна картова система координат. Тоді поверхнею другого порядку називається множина S усіх точок M з координатами X, Y, Z з простору W3, таких, що задовольняють співвідношення. А, х квадрат плюс б, у квадрат плюс с, з квадрат плюс д, х, у, а, б, с, д плюс е, х, з плюс ф, у, з плюс, плюс, а, б, с, д, е, ф, ж, аш, к, е. Значить, ж, х плюс аш, у, плюс К, З, плюс Л рівня нулю, такі, що А квадрат, плюс Б квадрат, плюс С квадрат, плюс Д квадрат, плюс Е квадрат, плюс Ф квадрат, відмінно від нуля. Значить, от множина всіх точок С простору W3, який задовольняється співвідношення. Тобто це що таке? Звичайно, воно шле степені 2 від 3 змінних. Да? Відміняли до 0. Називається поверхньою другого порядку. Значить, ну, деякі поверхні другого порядку реалізуються циліндричними поверхнями, конічними поверхнями, поверхнями обертання. Значить, також до поверхні другого порядку відносяться, що у нас там сфера, еліпсоїд, однопорожнини та двопорожнини гіперболоїди, еліптичні та гіперболічні параболоїди. Тому однопорожнини і двопорожнини гіперболоїд, як сказав, і еліптичні та гіперболічні параболоїди. Значить, так само, значить, можна довести, що для кожної поверхні другого порядку існує така ПДСК, в якому вона має найпростіший вигляд, який називається канонічна. Ну і насправді наша, скажімо так, одна з таких ідей нашого курсу, що врешті-решт ми це в кінці семестру доведемо. Оце твердження. Один із результатів наших усіх міркувань буде те, що ми доведемо, що будь-яка поверхня другого порядку, ну і так само лінія другого порядку, зводиться до канонічного вигляду. І ми навчимося це робити, зводити до канонічного вигляду. Так, значить, для дослідження поверхень другого порядку використовується так званий метод перерізів. Так званий метод перерізів. Який полягає в чому, що якщо у вас є поверхня задана своїм рівнянням, ви берете площину, перетинаєте поверхню площиною, дивитеся, що у вас утворюється впередині, яка це буде крива, і на основі цього робите висновок. Значить, ну, метод перерізів ґрунтується на наступному твердженні. Твердження, яке у нас проходить? 11, так? Да? 10. Дев'яте це де ми записали? А, ні. У нас то буде, це правильно, у нас буде 10, але в електронному конспекті там 10 є.
Аж у нас це буде 11-та. Ми пропустили якусь? Ну так, да, ми ж два методи пропустили там ще. І тому наше твердження 11-те. Твердження 11-те. Наше нехай впаде з К поверхню С задано деяким рівнянням F від X, Y, Z дорівнює 0. Наше нехай. Нехай. В ПДСК поверхню С задано деяким рівнянням F від X, Y, Z дорівнює 0. А площина P, яка паралельна площині OX, Y, тобто координатній площині OX, Y, задано рівнянням відповідно Z дорівнює H. А площину P, яка паралельна координатній площині OX, Y, задано рівнянням Z дорівнює H. І нехай, гамма – це крива, яка утворюється при перетині поверхні S площиною P. І нехай гамма – це лінія, або крива, ну, лінія, яка утворюється при перетині поверхні S площиною P. Тоді, рівняння проекції лінії гамма на площину OX, Y дорівнює, має такий вигляд, F від X, Y, H дорівнює 0. Тоді рівняння проекції кривої гамма на площину O, X, Y буде мати ось такий вигляд. Ну, насправді твердження є майже очевидним. Можна подивитися, воно все добре. Я навіть на цьому зупинятися не буду. І так, переходимо далі до пункту 7.1. Починаємо. Це у нас був вступ до поверхні другого порядку. Тепер розпочинаємо з пункту 7.1. Циліндричні та конічні поверхні та поверхні обертання. Циліндричні та конічні поверхні та поверхні обертання. Циліндричні та конічні поверхні та поверхні обертання. Пункт 7.1. Циліндричні та конічні поверхні та поверхні обертання. Наше, знову ж таки, за обмалом часу і за наявністю електронного конспекту означення циліндрично-конічної та поверхнього обертання ви перепишете самостійно. Я зараз його прочитаю, проілюструю, намалюємо і поговоримо. Зрозуміло, да? Що зараз... І так, циліндрична поверхня. Наше тямо циліндром називається така поверхня, яка разом з кожною своєю точкою М містить усю пряму, яка проходить через точку М і паралельно деякому ненульовому фіксованому вектору P. Малюємо. Значить, ось у вас Так.
тут якусь пряму продовжену ось таким чином. Так? Значить, тут у нас голова. Це площина І. Це L. Це гамма. Це вектор P. Це точка E. Так. Це у нас твірна. А гамма це у нас напрямна. Так, перемалював. Ну, якщо тут домалюють. І так, що таке циліндрична поверхня? Це поверхня, за означенням яка разом з кожною своєю точкою М, яка разом, це поверхня, ось яка разом з кожною своєю точкою М, містить також пряму L, яка паралельна деякому вектору P. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер. Твірна, точніше, пряма L називається твірною. Тепер, якщо ми візьмемо яку-небудь площину P, яка не паралельна до вектора P, єдина умова, вектор P не має бути паралельний до площини P. А там як завгодно. Ну, на малюнку воно виглядає, начебто вектор P перпендикулярний, але насправді це не обов'язково. Найголовніше, щоб не було паралельно. Значить, якщо ми перетнемо поверхню площиною π, то оця крива гамма, яка у вас утворюється, це називається напрямною кривою. Ну і один із способів отримання циліндричних поверхонь, це який? Ви берете площину, в ній задана лінія гамма, ви берете вектор P, який не паралельний до площини, і через кожну точку лінії гамма проводите пряму паралельно до вектора P. Таким чином ви будуєте циліндричну поверхню. Зрозуміло? Ну, берете площину, на ній малюєте довільну лінію, тобто дивіться, що у вас виходить. Ось взяли, намалювали ось там якусь, да, оце у вас циліндрична поверхня. Оце циліндрична поверхня. От те, що ви звикли у школі, циліндр, то так званий круговий циліндр. Да? Тобто ви взяли, от, скрутили ось так, це круговий циліндр. Є питання цього? Нема. Ну і тут твердження 12. Твердження 12. Воно також майже очевидно. Значить, нехай в просторі задано ПДСК і нехай на площині OXY, на площині OXY крива гамма визначається рівнянням E від XY дорівнює нулю. Тоді це ж рівняння визначає поверхню S. Тоді поверхня S, яка визначається цим же самим рівнянням. Тоді поверхня S, яка визначається цим же самим рівнянням в просторі. Це є циліндрична поверхня з напрямою гамма і вектором P, який паралельний до осі Z. Ну, тут все зрозуміло, так? Все зрозуміло.
Ваше тіло в залежності від напрямної лінії, циліндричні поверхні бувають якими? Кругові циліндри, еліптичні циліндри, параболічні циліндри, гіперболічні циліндри. Зрозуміло, так? Да? Так, з нас там залишилось скільки хвилин? Ну просто що... Чи спробуємо встигнути 5 хвилин ще затримуємо, так? Да? Давай, ми вже... Так, переходимо тепер до конічної поверхні. До конічної поверхні. Так само значення перепишете. Конічну поверхню зараз намалюю. Я її буду малювати без особливих ізисків, щоб... Саме це називається твірда, а гамма називається заглядання. Значить, за означенням. Конічна поверхня – це така поверхня, з конічною поверхнею з вершиною в точці К називається така поверхня, яка з кожною своєю точкою М містить також і пряму L, що проходить через точку М і вершину К, яка разом з кожною своєю точкою М містить пряму L, яка проходить через точку М і поверхню через точку М і вершину К. Наша К називається вершина. К називається вершина. Так. Тепер ще, яке зробимо зауваження? Зауважимо, що. Зазначення конуса зовсім не випливає, що вершина має бути єдина. Наприклад, якщо візьмете площину, то площина – це буде конічна поверхня. Причому з вершиною в будь-якій точці. Будь-яка точка площини може бути буде вершиною конічної поверхні. Да? Фіксуєте точку одну будь-яку, берете будь-яку точку, з'єднуєте пряму, і пряма лежить на площині. Да? Значить, будь-яка площина є конічною поверхнею. Так само, як і для цього випадку, можна задати конічну поверхню яким чином. Берете площину π, виділяєте на ній якусь лінію гамма, берете точку К, яка не лежить на площині, і з'єднуєте усі точки кривої гамма з точкою К. Так? З'єднуєте усі точки. І таким чином ви отримаєте конічну поверхню. Так, і теорема 98.
і ми вже тоді до конічних поверхів не повертаємося. Ну, треба записати зараз, щоб вже наступний раз не повертатися. І так, рівняння х квадрат поділити на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат мінус z квадрат поділити на c квадрат дорівнює нулю. Є рівнянням конічної поверхні. Це є рівнянням конічної поверхні з вершиною в точці, з вершиною К в точці О. Ну, тобто в початку координат. І напрямною гамма, яка задається площині L. Значить, х квадрат на А квадрат плюс Y квадрат поділити на B квадрат дорівнює одиниці і Z дорівнює C. І Z дорівнює C. Значить, малюнок. Визначається еліпсом, да? Зараз я швиденько, буквально пару хвилин, я вас відпущу. Вона визначається доведення, да? Доведення. Тоді можна що зробити? Можна побудувати вектори ОН і ОФ. Вектор ОН у вас, який з'єднує вершину з точкою Н, яка лежить на оцій кривій гамма, і довільною точкою М, яка лежить на цій твірній, вони будуть якими? Паралельними. Значить, що для них виходить? Їхні координати будуть якими? Пропорційними. Оскільки ви починаєте спочатку координат, то координати векторів будуть збігатися з координатами цих точок. Так? Отже, будемо мати що? Що х поділити на х перше, рівняє y поділити на y перше буде дорівнювати z поділити на z перше. Правильно? Але точка n лежить на поверхні гамми, значить вона задовольняє яке співвідношення? Що x1 в квадраті поділити на a квадрат плюс y1 в квадраті поділити на b квадрат дорівнює одиниці і z перше дорівнює c. І це все виконується одночасно. Ну і насправді все легко і просто. Виражаєте з першого рівняння x перше, яке буде дорівнювати чому? X поділити на z, і помножити на z перше, y перше, яке буде дорівнювати y поділити на z, і помножити на z перше, і підставляєте куди? Друге рівняння. Так? Тоді що ви отримаєте? Ви отримаєте, що x квадрат z перше в квадраті поділити на що? На z квадрат a квадрат плюс y в квадраті поділити, помножити на z перше в квадраті поділити на z квадрат b квадрат мінус 1 дорівнює 0. Правильно? А тепер що можна зробити? Замість z1 підставити c, так? І потім все це помножити на що? На z квадрат поділено на c квадрат. Таким чином ви отримали.
Ну, вона коротенька, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте на паузу. На паузу, ставте.